Два дні військовослужбовці Мукачівського прикордонного загону здавали заліки з фізичної підготовки. Саме фізична підготовка є одним з основних елементів, який вказує на готовність прикордонників до виконання службових обов'язків. Фізична підготовка – це основний предмет професійної підготовки. На даний час ми проводимо огляд на кращу організацію фізичної підготовки та спортивно-масової роботи в Державній прикордонній службі України. Зараз ми здійснюємо огляд Мукачівського прикордонного загону методом перевірки рівня фізичної підготовленості військовослужбовців. Військовослужбовці прикордонного загону виконували три вправи. Це підтягування на перекладині, біг 100 метрів та 1000 метрів. Дівчата, відповідно, замість підтягування на перекладині виконують комплексну силову вправу. За своєю фізичною формою прикордонники мають слідкувати щоденно. Це і самостійні тренування, і обов'язкові фізичні відпрацювання. В обов'язковому порядку ми здійснюємо щомісяця перевірку на фізичну спроможність виконувати завдання. Але в цілому кожен прикордонник фізичну підготовку займається самостійно, щодня. Для прикордонного загону нема обмежень щодо категорій військовослужбовців, які займалися би безпосередньо фізичною підготовкою. У нас займаються офіцери, прапорщики, військовослужбовці за контрактом. Сьогодні для нас свято, тому що приїхали представники адміністрації і надали можливість нам показати кожному керівнику, наскільки він підготовлений до виконання завдання. Прикордонники Мукачівського загону показали досить високі результати. За підсумками огляду на кращу організацію фізичної підготовки та спортивно-масової роботи у Держприкордонслужбі в Україні визначить кращий прикордонний загін нашої держави.